Привіт! З вами ток-шоу «Відверто про мистецтво». Я Нелі Шилова. Сьогодні ми будемо розмовляти про новий фільм. У нас Євгеній Коршунов, режисер цього фільму. Сьогодні він розповість про свою роботу «Головна фортеця Січі». І йому буде задавати питання історикиня Катерина Рубан, докторантка Нью-Йоркського університету. Привіт. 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 Так, ну, можна я почну, бо я тільки що подивилася кіно, і в мене відразу вже дуже багато питань. Я маю спитати, як просто глядач, а звідки взагалі в тебе ця ідея? Як вона виникла? Ідея фільму, якби якщо закопати глибоко, виникла давно, коли я побачив Мішу Коптєва ще на показі на тому бієналі з 2015 року, яке було в Домі моди, чи Домі торгівлі, здається. Да? І там було шоу, і Міша був в такій вміхової шапці, п'яний. Я подумав, що він схожий на ліхового атамана. Да? Ось. І потім у мене така була ідея в голові, виникла, що було б класно, якби він козацькі костюми зробив в своїй естетиці. Ось. І коли я побачив Open Call на цю резиденцію Coming Out of Isolation 2.0, ці ідеї в мене в голові знову сплили. Я такий подумав, ага. І я ще поцікавився питанням, там, чи була гомосексуальність на Січі. І теж різні знайшов цікаві факти. І, зокрема, скандал, який стався в Запоріжжі в 2013 році, коли місцеві геї створили гей-форум «Січ», що викликало страшне обурення у там, місцевих оцих запорожців, які теж називають себе козаками. А в них отаман є. І там я саме побачив інтерв'ю, ну, матеріал про це каналу ТСН, і там видно обличчя цих атаманів, козаків, і вони там обурюються, і там коментарі з обох сторін взяли, і мені стало досить дивно, що оцей отаман бере на себе право забороняти ось цим людям, місцевим геям, користуватись словом «Січ». Це якось дивно. Я думаю, що багато хто з глядачів може побачити зв'язок з «Файною країною». Було таке телешоу українське, може ви пам'ятаєте. І там був скетч про геїв-націоналістів. Так, я навіть бачив кілька випусків. Ну, я якби особливо про це не думав, скажу так. У мене ж тут якби ідея теж показати творчість Михайла, показати якесь художнє коло. Як я ж знімав тільки художників, художниць в своєму фільмі. Не було жодного професійного актора. І, ну, якби, і в мене там, якби гумор проскакує, да, але це все ж таки серйозний відеоарт, так, і де закладені якісь, ну, там немає... Ні, я не хотіла тебе образити, я просто кажу, я що ж, «Файною країною» — це частина для нашої мене поп-культури. Да, і якби, скажімо так, «Файною країною» для мене була тим, що, якби, чимось таким легітимізуючим, тому що, ну, якби вже про це жартували, ну, то чому б і мені, да, не зробити теж якийсь жартівливий, гротескний, то ж час серйозний. Файна Україна — це прецедентний текст на цю тему. Да, да. І там, здається, геї-націоналісти були, там так, вони так. Тему Бандери більш обігравали, я трошки глибше в історію, да, копнув. Катерина, можна я тебе спитаю? А ось Женя каже, що він цікавився, чи справді були якісь прецеденти гей-відносин на Січі, чи це якось там відображено в джерелах історичних? Ну, мені здається, що ми взагалі мало знаємо про те, що там було на Січі. Але головне в цьому питанні, які категорії ми використовуємо. Тобто, якщо ми використовуємо ці там категорії ЛГБТ, гомосексуалізм, гетеросексуальні стосунки, то вони абсолютно не мають нічого спільного до цього часу. Тому що це продукт медичної, політичної і уяви кінця 19-го, 20-го століття, коли виникають ці якби ідеї, що
сексуальні наші преференції, це якби те, що формує нашу ідентичність. Тобто, наскільки я розумію, для людей там 17-18 століття, те, з ким вони займаються сексом, це абсолютно їх не визначає. І це не є, якби їхні сексуальні преференції не є для них якби тим, від чого вони відштовхуються в своїй ідентичності. І тому, коли люди кажуть, що типу, ми якби використовуємо до що не можна казати, що козаки були геями. Ну тобто, це якби мені здається, що ці люди вони якби не розуміють якби історичність цих понять, що для того часу ці поняття вони взагалі не існують. Так, я абсолютно згоден. Але так уже виникло тоді якби той скандал ще, що мов козаків порочать, і що за ці зв'язки, якби ну там теж і козаки, і геї місцеві, вони підняли теж якісь історичні довідки, і там якби карали за гетеросексуальні відносини на Січі і за гомосексуальні. Але ж ну це можна якби, грубо кажучи, назвати просто карою за неуставні стосунки. Да? Тому що все-таки Січ це була організація, що якби, в першу чергу воєнні різні військові питання вирішувала, організаційні і так і далі. І, якби, вся направленість – це люди війни, по суті. Да? Не, вони ж не весь час воюють, вони ж далі, якби в них да, є така, от, такий момент, коли вони відходять, таку роблять трансгресію від свого селянського життя, вони йдуть на Січ, але ж потім вони дуже часто і повертаються, і в них є різні періоди. Тобто це, якби, да, говорити про якийсь ідеальний образ козака, це, мабуть, існує ну, тільки... У мене теж робота, якби, направлена проти цього ідеального образу козака, щоб люди, які там це почують, там, і там почали там гуглити, чи були там вони геями, чи не були, вони теж прочитали історію про них значно глибшу і зрозуміли, що козацтво – це більш різностороння і глибока тема, ніж оцей у нас образи оці в вакуумі, які малюють, що це православні рицарі, державотворці. Козаки були значно цікавіші. І... Ну, то це теж мені здається, що це дуже цікаво, що от всі хочуть зробити, от козак – це якась така, от, типу, як порожня фігура, і її, вона вже використовується там от з початку 19 століття, от коли от Байрон, романтики, от починають, вони якби бачать в козаках там оцих таких дуже вільних воїнів, якихось таких екзотичних з дикого поля. Так. Потім є ця традиція чорносотенців, цього всього якби російська монархічна, така дуже консервативна традиція, яка якби теж козаків постійно використовує. Ну і потім ж далі ми ж знаємо це всіх російське, донське козачество, які там от б'ють цих дівчат, пусірають. Тобто вони ж теж бачать в козаках якихось інших фігур. Не подобається, що зараз із козаків, там із Шевченка теж ліплять от фігур по якимось радянським і російським лекалам. По суті, да, в Росії це там зараз Красна армія, там Велика Побєда. Оцей міф вони зараз дуже так педалюють. І у нас теж є спроби з козаків ще зробити подібне. І такий Без підхід. Да, підхід, я вважаю, він в нікуди веде, тому що по-справжньому ти можеш полюбити тільки те, що пізнав, і те, що якби справжнє ти, з усіма там недоліками і плюсами. А якщо така, типу, якась конструкція, ця вакуумна, то ці ідеали можуть дуже швидко розбиватися, якби вони маніпулятивні. Ну, ікону не можна любити, їй можна тільки вклонятися, так? Так, а козаків є за що любити, і Шевченка теж. Слухай, Катерина, в мене до тебе питання. Ну, я правильно пам'ятаю зі шкільного курсу історії, що взагалі-то козацтво, воно сформувалося як таке маргінальне суспільство. Це були люди, які з якихось причин не вписалися до там звичайного селянства. Тобто це були чи ну, це були люди, які втекли чомусь, і ось там вони сформували спочатку цю вольницю. Ну так, ну, як казали радянські підручники, що на них був дуже сильний економічний гніт, і тому вони якби тікали, тому що їх визискували польські пани. В українській, якби от вже незалежній історіографії вважається, що, да, що, от вони, що це вже ж були українці, і вони якби хотіли якби, вже цієї свободи і незалежності від польських панів, і тому
мови не тікали. Насправді, як я так розумію, що це люди, які теж не мали стосунку до цієї всієї національної ідентичності. Тобто про них ми не можемо говорити, що вони там були чи українцями, чи росіянами. Ці категорії тоді ще теж для них не фігурували. Вони були, власне, що важливо, вони були православними, і вони боролися з. Тобто як вони були проти цієї ситуації, коли в селах, де вони жили, їх обкладали все більшими і більшими податками, і вони якби хотіли освоювати ці якби поля, які були на той момент ще повністю не освоєні, це дике поле. Вони якби там влаштовували свої фортеці. І там починали так само свої якби господарства, аграрне, якби цей цикл. І плюс вони, якби там, це була теж така ніби як вільна армія, неконтрольована армія, яка захищала оці польські кордони, тобто Речі Посполитої, Польщі. А от така якби їхня була функція на той момент. Я просто це спитала, тому що ми зараз сказали про те, що ми намагаємося зробити з козацтва ікону, а взагалі-то ну, сама суть цього формування, ну, цього суспільства козацького, воно було таке, ну як це... маргінальне. Ну, та, це бандитизм і насилля в основному. Це якби, ну, це така дуже жорстока, якби, така неорганізована, хаотична і жорстока якби, армія людей, яка якби, гурт людей, які збираються для певних економічних інтересів. Ну, у козаків були дуже різноманітні цілі, скажімо так. Багато їх повстань було пов'язане з розширенням реєстру, наприклад. Вони ну, це якби, що більше місць було для найму в Польську. Да, це коли вони вже стають частиною армії. Але були в них також і державницькі теж ініціативи. Хотіли якусь автономію для себе. Це можна назвати вже яким зародженням української держави. І демократії. А, і демократії, до речі, так. Да. Це було, незважаючи на свою там жорстокість і войовничість, це було демократичне на той час суспільство, в принципі. Скажіть, будь ласка, ось символізм назви «Головна фортеця Січі». Це якась метафора? Основна ідея такої назви виникла від абревіатури ГФС «Гей Форум Січ». І я просто ці слова на свій лад переінакшив замість там. Да, ось звідки якби ноги ростуть. Я замість Гей Форум Січ, головна фортеця Січі. Це ж таке абсурдна назва зовсім, якби яка зразу вказує, якби ну. Це ж такий товстий тролінг, який відразу вказує, що типа, ребята, це типа не історичний фільм, це щось таке якесь абсурдистська тема. Да. Але багато людей це, дивлячись навіть на ці фотографії з знімального майданчику, де там якісь тюлєві ті шаровари, і там це зброя із фанери, да, фалічна. Вони щось сприйняли це як історичний фільм і зазіхання на історію, і переписування історії, ну, що є дивним. Тим більше згадуючи там скетчі файної України, да? Можливо, це знаєте, тому що вони йшли з телевізора, це трошки їх легітимізувало, що якби по телеку показують, і це чітко визначено, що це гумористична програма, ага, значить, можна посміятись, да. В тебе ж дівчина грає козака, так? Вона грає козака. Писаря. Так, і гетьман каже, що він хоче бути гетьманшою, вони його називають матір'ю. Головний герой і натхненник цього фільму – це Михайло Коптєв. І я якби дружу з ним і знаю от Мішину поведінку. Він, то він максимальний мужик, і раптом він починає себе називати Михайловна. Ага. І якби від жіночого роду вести. Так, і ще ж якби я так подивився на Мішу з точки зору ЛГБТ-активіста. Це просто геніальний ЛГБТ-активіст прямої дії. От. Він в Луганську, в абсолютно гомофобному середовищі, він там робив гей-вечірки, він робив свої покази. І до чого ж він відкритий гей? Ось мені завжди здавалося, що Міша зміг існувати в тому суспільстві через те, що він, типу, грає юродивого. Ну, тобто, у нас з давніх-давен
у нас є така, ну, типу, традиція, ми не чіпаємо юродивих. Навіть там найбільші якісь агресивні люди, вони ніколи не бо це, типу, святі люди. Ну, тобто, мені здається, що він, коли робить оцей перформанс свій, я не кажу про що, я маю на увазі ось в житті, так? Да. Коли він там може на вулиці підійти до якогось хлопця, запропонувати йому секс. Да. Ну, він в цей час він грає юродивого, тобто це його може захищає якось. Як би там не було, він там зробив багато. Ну, да, я надихався тут мішаним образом, і цю лінію я провів там від чоловічого до жіночого. Це навмисно ти зробив. Так, да, завдяки якби Міші і спогляданням його поведінки. Коли показується це все фортеця, це мені якось теж нагадало таку ніби як певну історію всього цього середовища, про яке ти говориш, митців. В цьому можна вбачити і таке, але в мене от в фільмі була така ідея, якби резиденція називається ще Coming Out of Isolation, нагадую. Це мій перший герой, який там біля пам'ятника. Вдягнений як звичайна людина і майже нічим не вирізняється. Ось. І вони, як коли теж в цій фортеці сидять, вони теж як звичайні мужики виглядають. І ось потім вони вирішують собі дозволити вийти ось так гротескно, типу вийти з цієї ізоляції, проявити себе, як вони хочуть. Ось тут теж якби цей процес відбувається. А що це за вихід? Там же Міша обіцяє, що там буде якась помста. Що це буде за помста? Якась така ніжна помста, ну, чи яка? Не фізична, може, я не знаю. А це, ну, ми залишаємо поза кадром. Ти використовуєш два біблійних сюжети. Це, по-перше, звичайно, тайна вечеря. Там, да, це вбачається. І, по-друге, це коли Ісус нагодував натовп трьома хлібами. Ну, я більше полотнами, мабуть, художників надихався там про тайну вечерю. Я подивився, що це було дуже гарно. В обох випадках Міша займає місце Ісуса. І, ну, і до цього ти казав, що він мав якусь місію, типу, просвітницьку на Луганщині. Тобто... Ну, для когось, да, можливо, він месія, але він такий місцевий для них, да, ідол. Угу. Ось. Слухай, а чому 5? Ну, це який символізм? 5 учасників? Так, чому 5? Скажемо так. На більше людей не хватило костюмів. Слухай, ну, я знаю, що Міша використовує дуже ресайклінг матеріали в своїх роботах. Цього разу ви до цього не вдавалися? Я закупав нові матеріали. Що в нього було, це старі залежі меха. Ага. От, і... О, може там і моя шуба? Я думаю, що твоя шуба, да, пішла під ножниці. Ось. Ну, тобто ми твій фільм можемо віднести до жанру історична костюмна драма. Ну, насчет історично, я би посперечався там. Просто костюмована драма. Да, ми історію просто надихались, а тут історичність в ньому бачити. Мені дуже сподобалося, що козаки у Яворницького описані майже як художники і поети. Там вони вибирали дуже класні місця з точки зору пейзажів. То це ж така вся оця романтична традиція зображення козаків, якби яка йде там ще від Байрона і багато ще романтичних поетів, які почали отак от саме зображати козаків як таких дуже вільнолюбивих, для яких там свобода, творчість. Тобто це от уже починається ще від Байрона, що, ну, в нього Мазепа такий, так, да. Що от вони такі дуже, йдеться про саме творчі їхні свободу. І Яворницький, це ж фактично кінець 19 століття, це ж та сама традиція, просто вона ж трошечки сюди аж пізніше дійшла. І от мені теж цікаво, що, да, що ти от її фактично, я можу сказати, продовжуєш, що вони в тебе так, теж такі романтичні. Романтичний. Він історик, який працював з джерелами і, ну, так, він не історик, трактував їх. Він історик, так, але ж все-таки це історія, ну, якби історіописання кінця 19 століття, воно якби дуже сильно наближене ще до літератури. Тобто, якби я на той момент ще не було ідеї, що історія – це наука. Історія на той момент була близька до розповідання історії. Це якби як роман швидше. Ну, тобто він так це сприймав. Епічний жанр. Да, так, да. Все-таки, от якщо вони такі ці неокозаки твої, якби такі романтизуєш ти їх, так само, як от Байрон, можна сказати, романтизував цих козаків. Чи в тебе є теж оцей такий задум показати, що ці люди якби такі якісь добрі? Тут же ж очевидно, що вони не зовсім добрі.
Ось і те, що робить один із героїв мого фільму спочатку, як він обурюється агресивно, і взагалі там же ж можна побачити, що у Міші там сліди на кулаках. Ага, ага. Від бійки він, до речі, перед зйомкою побився. От в ту ніч перед зйомкою, да, він мав таку бійку жорстку. Якби ні, я не хочу ідеалізувати їх ні в якому разі. Певна, там якась... просто всі люди, по суті, грають самих себе. От, ну, які вони є в житті, майже такі вони є в кадрі. Мені цікаво, яка романтична традиція була в українській літературі. Ти весь час про Байрона, кажеш. Ну, така Тарас Шевченко. А, так? Звичайно, це ж в нього якби багато ж про козаків. Я Шевченка після школи не любив. Якби це для мене був дуже нудний персонаж, але коли вже там я в більш пізньому віці почав цікавитись цією темою, і я читав якби і негативні про нього якісь конотації. Теж самий нашумівший роман «Бузини», там «Вурдалак» Тарас Шевченко, і там очевидно, що у Олеся є нелюбов до всього українського, і до, ну, не до всього, а до якогось українського, і до Шевченка, до самого. Але мені саме ті факти, якими він хотів сплюндрувати Шевченка, вони мене, мабуть, і найбільше захопили. Зокрема, така штука, де якби хочуть виправдати оце покарання Шевченка, таке заслання, що він якби не тільки вірші писав, а він ще малював порнографічні малюнки про царську родину, які знищені. Якби він цим хоче очорнити Шевченка, для мене навпаки. Я тут Шевченка побачив як дуже радикального, класного художника. Інші поети писали про красиві русські простори, про величі армії. Чувак робив порнографію про порнографічні малюнки про царську сім'ю. І це дуже мощно було. Так, це дуже круто. Ну, взагалі, виступ такий, якби те, що він не просто якби критикував цю систему, а те, що він і сидів, і те, що він був на засланні. Це ж справді радикальний жест. Тобто критики дуже жорсткої експлуатаційної, такої, ну, нелюдської системи, так, якою була Російська імперія. Його там кажуть, ой, вони ж там допомогли йому там скріпацтва вийти, там то-сьо, там до нього добре сталося, він таких зрадив. Але ж весь народ наш був закріпачений, і рабство, яке ще в 19 столітті було легітимним. І Шевченко один із тих, хто якби цьому рабству ножки підрізав. Слухай, мене питання, чого ти обрав для об'єкту мастурбації саме оцю скульптуру? Це один, ну, самий класний пам'ятник, я вважаю, у нас. З мистецької точки? З мистецької він мені подобається дуже, дійсно. І тут же ж у нас, ну, якби там ідея така, що досить вже дрочити на цей образ козака. Да. Для мене це просто якби така провокативна штука в першу чергу для зав'язки фільму. Я зараз згадала, що картинка козака з мого шкільного підручника історії була одною з першої штук, на які в дитинстві мастурбувала. Він був такий, він так був намальований, такий, такий сильний, і в нього були такі ці шаровари відверті. Це такий сексуалізований досить був образ. Ну, да. Слухай, а до речі, я в тебе вже питала про дівчину. Оця дівчина, яка грає хлопця, це дівчина, яка грає хлопця, чи це, типу, жінка-козак, чи, ну, як це вийшло? Ну, в фільмі вона, да, на рівних, це жінка-козак. Ну, якби... Але вона одна серед чотирьох. Хотілося б більше. Мене підвели кілька дівчат, вони відмовились. Наступний раз мені це. Ось, так, да, буду знати. Та дощі чу краще, та дощі чу краще, та дощі чу краще.